дня. Мене звати Оксана, я патрульна поліцейська. І наша зустріч з вами сьогодні незвичайна, бо ми будемо робити дуже корисну річ. Річ, яка стане вашим захисником і помічником, як пішохода. Отже, ми будемо робити з вами світлячок. Це флікери або світловідбивачі для того, щоб стати більш видимими і помітними для водіїв. А чи знаєте ви, коли їх потрібно одягати? На свій рюкзачок, або на курточку, або навіть на взуття? Абсолютно правильно. В темну пору доби або за несприятливих погодних умов, коли йде дощ, сніг, мряка. Нам потрібен фетр, світловідбивна плівочка, картон, олівець або ручечка, ножиці, диркопробивач, мотузочка або стрічечка. Беремо наш з вами шаблончик і накладаємо його на фетр та обводимо. Обводьте не поспішаючи, щоб у вас вийшов гарний котик. Вирізаємо. Дуже прошу вас, будь ласка, будьте обережні, коли працюєте з ножицями. Ось такий у нас є тепер шаблончик, але уже з фетру. Поки ми його відкладемо, беремо світловідбивну плівочку. Так? І повертаємо тою стороною, де у нас паперова основа. Накладаємо плямки, які ми з вами будемо розміщувати потім на нашому котикові. У мене це сердечко, яке буде грати попереду. Так, і ось такі маленькі теж плямочки, які будуть на спинці у котика. І теж їх обводимо. Беремо ножиці обережно і не поспішаючи по тих рисочках, що ви намалювали. Для того, щоб світловідбивна плівочка світилася, що має відбутися? Вона ж не буде світитися сама по собі, правда? Правда. Потрібно, щоб світло фар потрапило на цю плівочку, відбилося, і тоді водій вас побачить. Тому вона і називається світловідбивна. Тепер ми маємо ось таку плямку, це буде животик, оченята і дві плямочки нашому котику на спинку. Що робимо далі? Далі рекомендую вам викласти ці всі фігурки на котикові, не поспішати клеїти, щоб подивитися, як вони будуть розміщені, чи все вам подобається, чи, можливо, щось потрібно підправити. У мене ось виходить ось такий котик. Зараз спробую вам показати. Все, мені все подобається. Тепер я можу від'єднувати папір від плівочки і клеїти ці детальки на саму фетрову основу. Ось такий котик у мене вийшов попереду, і ось такі плямки у нього позаду. Думаю, у вас теж вийшов дуже класний. Що ми робимо з вами далі? Беремо диркопробивач і думаємо, де нам зробити з вами отвір для нашої мотузочки. Я зроблю, мабуть, там, де вушко у котика. Обережно вставляємо в отвір і натискаємо. Є. Ось така дірочка у нас з вами вийшла. Беремо мотузочку, можете стрічечку, що вам сподобається або що у вас вдома є. Можна ось так вдвічі скласти, щоб було міцненько. Так. Робимо вузлик, щоб закріпити. Я зроблю навіть два, щоб мій котик нікуди від мене не втік. Є. Все. Ваш світлячок-котик готовий, так як і мій. Нехай він вас захищає, оберігає. Не забувайте, будь ласка, що дуже важливо дотримуватися правил дорожнього руху. І тоді ваш оберіг завжди буде дієвим. Бажаємо вам здоров'я. Бережіть себе.